Drive. Водити, їздити, керувати. Mr. Smith drives his car. Містер Сміт водить автомобіль. Tom drives a lorry. Том водить вантажівку. Mrs. Peterson can't drive a car. Місіс Петерсон не вміє водити автомобіль. People mustn't drive cars very fast. Людям заборонено водити автомобіль дуже швидко. Does your mother drive a car? Твоя мама водить автомобіль?